Добрий вечір вам, малята! Любі хлопчики, дівчатка, добрий вечір усі дорослі! Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегиною домашнього вогнища. Запрошуємо до мандрів сторінками традицій та звичаїв українців. Для будь-якого народу Новий рік – це час, коли, озираючись на прожиті 365 чи 366 днів, люди оцінюють своє життя, будують плани на майбутнє. Вірить людина в долю чи ні, та кожен усе-таки сподівається, що рік, який настає, принесе йому та його близьким щось нове, хороше і добре. Кожному хочеться залишити неприємності та негаразди позаду і з надією зазирнути у майбутнє. 31 грудня ми проведжаємо старий рік. І опівночі для нас розпочинається новий. Зараз усі європейські країни зустрічають Новий рік 1 січня за традицією, запозиченою у давніх римлян. У кожного народу були цікаві звичаї. Деякі з них збереглися й донині. Стародавні греки і римляни засуджували й висміювали ті подружжя, що часто сварилися, посилаючи їм на Новий рік буряк, символ сварок та пліток. У деяких романських народів сліди цього звичаю збереглися до недавнього часу. На будинок, де між чоловіком та жінкою не було миру і злагоди, вішали вінки з буряків. Ну а ми на своїх столах часто готуємо салат, де є буряк, називається шуба. Давайте подумаємо про древні смисли і давні сенси цього звичаю. В Ісландії у новорічну ніч прикрашали вогнями священний ясен. А звичай запалювати на ялинці свічки походить від жертвопринесення духа. За сотні років до християнства воскові свічки запалювали на честь богів у язичницьких храмах. Куль свічок перегукувався з поклонінням вогню, а вогонь майже всі народи наділяли надприродною силою. Вогнем відганяли дихих звірів і злих духів, вогнем намагалися уласкавити духів добрих. Звичай прикрашати ялинку на Різдво вперше з'явився у середньовічній, це десь 16 століття, Лівонії, сучасні Естонія та Латвія, а також на території сучасної Німеччини, де християни-протестанти приносили у свої домівки прикрашені дерева. У Німеччині, яка вважається країною, звідки походить різдвяна ялинка, вона асоціюється із святим Боніфацієм, а пізніше з протестантським пастором Мартіном Лютером. До Західної України це звичай прийшов ще у 18 столітті разом із німцями-колоністами та польською знаттю. До Великої України лише у 20 столітті. Однією з найдавніших українських традицій Нового року вважається посівання. Вранці, бажано ще до сходу сонця, по домівках починали ходити винятково хлопці і засівати зерном пшениці або ячменю. Це зерно в жодному разі не можна викидати. Потрібно зібрати і посіяти на городі. А якщо такої можливості немає, то посіяти під деревом чи поміж квітцем десь на клумбі. Вважається, що посівальники приносять у дні щастя і закликають великий урожай. Сійся, родися, жито, пшениця, всяка пашниця,
на щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб уродило краще, як торік, коноплі під стелю, льон по коліна, аби вас, хрещених, голова не боліла. Будьте здорові! З Новим роком! Дай Боже, Христос народився! Тож, вітайте посівальників, щедруйте, колядуйте і не забудьте спостерігати за прикметами на Новий рік. Сніг на день Святого Василя – до багатого врожаю зерна. Якщо на Маланки та Василя відлига, літо буде дощовим. Багато інею на Новий рік – до медоносного літа. Якщо 1 січня буде хуртовина, цьому році буде багато ягід. Васильів день веселий, той і рік такий. На Новий рік бажано одягнути все нове, щоб мати гарний достаток впродовж цього року. Якщо на Василя в дім першим зайде чоловік, це до щастя, а жінка – до невдачі. Тому жінки впродовж уже багатьох століт на Україні на Василя могли увесь день просидіти вдома. А тепер, діти, казочка. Лицарі вогняних саламандр. Ця легенда загубилась в давніх, як світ, переказах. І розповідає вона про славних лицарів, які на вогняних саламандрах рятували нашу землю від недругів. А було це так. На самому заході нашої землі, де снігові вершини скелястих гір Карпат губляться у хмарах, живуть дивовижні створіння. Їх теперішні жителі гуцули називають дощовими ящірками чи саламандрами. Жив в невеличкому прикарпатському містечку юнак, наймення Ярило, чи Ярко, як його звала мати. Батько у нього був ковалем. Самі розумієте, що це непросте ремесло і дається в руки не кожному. Змалку Ярко допомагав татові на кузні і до 18 літ уже добре навчився кувати реманент і коней підковувати. Силою Господь його наділив богатирською. Розумом був допитливим та кмітливим. Все йому хотілося заморські таємниці ковальського ремесла осягнути. Задумав він навчитися такі мечі кувати, щоб рівних їм у світі не було. Отож одного разу поклонився у пояс матінці та батькові, каже: «Благословіть мене в далеку дорогу. Чув я, що по той бік Понтійського моря є такі майстри ковальської справи, які роблять мечі нечуваної міцності. Звуть їх люди дамасками. Хочу до такого майстра стати в науку. Благослови тебе, Господь, і ми тебе благословляємо», сказали батьки, бо що могли б діяти, як у хлопця така мрія є. «Я тебе навчив всього, що знаю і вмію сам», сказав батько. «Ти міг би оженитися, справити свою кузню, мати на хліб і до хліба своїй родині. Та у тебе видно інше призначення й помисли. Ми не будемо стояти на дорозі до твоєї мрії. Вирішив, їдь. Але шлях обирав ти небезпечний, тому будь обачний і мудрий». Зібрала мати Яркові в дорогу паляницю, кусник сала, дрібку солі, загорнула все це у вишиваний рушник, благословивши свою дитину.
Швидко казка мовиться, та не скоро діло твориться. Дібрався Ярило до заморської землі, що розкинулася аж за морем Понтійським. Став науку до майстра зброяра і служив йому 7 років. Промайнули, як один день усі ці роки. Якось майстер йому й каже: «Тепер маєш мені 12 мечів викувати для лицарів з далеких земель. Ті землі Араттою називаються і знаходяться далеко на півночі від нас. Де ж ці лицарі живуть? Я ж ніби ротом з Аратти, а про них не чув», – сказав Ярко. «Вони стережуть кордони цієї землі на заході Аратти, де снігові вершини гір Карпат губляться у хмарах. Це лицарі вогненних саламандр». «А що то за саламандри?» – здивувався Ярило. «То такі вогненні дракони, які самі собі лицарів обирають». Майстер замислився: «Дивно, що ти про них не чув. Ти ж ніби з тих країв. Але то не важливо, берися до роботи». 3 роки кував мечі Ярило, гартував їх у вогні та воді. Дивовижної міці вийшла зброя. Приїхали купці за товаром і диву дивувалися такій майстерній роботі. Кожен меч ніби мав свою силу та красу. Легкі, прикрашені майстерною різьбою, гострі, як промені. Світ ще не бачив такої роботи. Заплатили вони майстрові зброярю нечувані гроші. Та один із купців раптом сказав, бо був не простим купцем, а мольфаром: «Ми би тебе просили викувати 12 мечів. А я бачу, що мечів викували 13. «Та то не я кував, а мій учень, звати його Ярко. Він з ваших земель, з Укрів». «То зови його до нас. Маю з ним серйозну розмову». Прийшов Ярило, став перед купцями і світ заступив. Кремезний, статний витязь, лицем гожий та характером лагідний. «Ти мав 12 мечів викувати, так?» – запитав його купець. «А викував 13. Чи мені це приверзлося?» «Так, викував 13, – зашарівся Ярко. «Мені грошей за роботу не треба», – звернувся він до учителя. «Я хочу, щоб ви мені дозволили цей меч забрати і повернутися додому». Низько вклонився, попросив він у майстра: «Я нічого проти не маю, а за твою роботу добре заплатили, тож іще й грошей тобі дам», – сказав майстер. І йому дуже шкода було такого учня додому відпускати. «Зачекай», – сказав купець, – «мечі виготовили для наших лицарів. Більше такої зброї не може бути ні в кого. А ти, підмайстре, викував собі такого ж меча. При нагоді зможеш і іншим виготовити таку зброю». «Що ж не можу?» – щиро відповів Ярко. «Якщо ще добре пометикувати, то, може, ще кращі мечі викувати вдасться». «За давніми приписами ми мали б тебе стратити. Але не кожен коваль для себе меча кувати буде. Їдемо додому, а там старішини скажуть, що з тобою робити». Десь за півроку дібралися до Арати. Морем плили, рікою Ністрою, а далі на конях вздовж річки на північ, аж до Карпатських гір. Дійшли й до військового стану, що розкинувся в долині між 2 гірськими хребтами. Розповіли купці про коваля Ярила старішинам.
Ті 3 дні та 3 ночі раду радили. На світанку наступного дня позвали Ярка і кажуть йому: «Ще такого не бувало, ще такого не чували, щоб коваль собі меч викував. То, може, скажеш нам, нащо воно тобі треба було зразу стільки законів порушити?» «Я про ваші закони не знав, а що меч собі викував, то хочу землю нашу від ворогів боронити. Лицарем хочу стати». «Лицарем, кажеш? А чи знаєш ти, що лицарем треба народитися, вчитися спеціальним наукам, військовому мистецтву? Та й не прості у нашому краї лицарі. Кожен з них має бойового товариша, вогняну саламандру. По той бік Карпат їх ще вогнедишними драконами називають. Саламандри самі собі воїна вибирають. Тоді воїни стають лицарями до віку. Ні тобі сім'ї, ні рідних, тільки вірні товариші, саламандра та меч, та наша земля Аратта від Одеру та до річки Рос». «Я так розумію, що якщо я не погоджуюся на випробування, то мені смерть. А як саламандра мене не обере своїм товаришем, то теж смерть. Ех, кинув він шапкою об землю, двом смертям не бувати, а одною все одно не минути. Я готовий до випробування». Здивувалися старішини такому рішенню Ярила та перечити не стали. Відіслали його в гори до печер, де саламандри живуть. А дійти туди може тільки людина з щирим серцем, чистими помислами та великою любов'ю до рідної землі. Через 3 місяці повернувся Ярило на вогнедишному драконі, саламандрі, до військового стану. Невдовзі став лицарем і до самої смерті боронив рідну землю від недругів. Захищав спокій та мир рідного краю, щоб люди могли землю зерном засівати, в любові жити, дітей народжувати та добро громадське примножувати. Щастя воно тоді повне, коли з його чаші п'ють усі, даруючи один одному добро, мир та злагоду. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Гарної вам ніченьки, барвистих снів і на добраніж, мої хороші. Ягідка зіронька в небі горить, біля ялиненьки зайчик сидить, снігом вмивається, не дочекається, коли прийде новий рік. Новий рік, свято, дарунків багато, вистачить зайчикам всім. Зайчикам білим, зайчикам сірим, дарунки усім. Новий рік, свято, дарунків багато, вистачить зайчикам всім. Зайчикам білим, зайчикам сірим, будуй дарунки усім. Місяць рогатий за хмарку сховавсь, зайчик злякався і заспівав.
чуємо ми.